18 серпня з 9 ранку до 4 години вечора рух трамваїв по Салтівському шосе на ділянці від розворотного кола 602 мікрорайон по провулку Салтівському буде заборонений. Це обмеження пов'язано з ремонтом колії. Тож на час виконання робіт трамвай номер 8 змінить маршрут і ходитиме так. Розворотне коло вулиця Одеська, проспект Героїв Сталінграда, вулиця Морозова, вулиця Плеханівська, вулиця Молочна. Площа Захисників України, проспект Героїв Харкова, вулиця Академіка Павлова, Соборова, дача. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов, Харківські Звістя.